Дедушка їде з перетячувом. Без жилетки, без стопів. Дедушка, чекайте секундочку! Секунду! Секунду, щось вам дам! Дедушка їде. Десь тут була така жилетка. У руки на дедушку із жилетку. Дедушка, ви не боїтеся так без стопу їздити? Краєм. Слухайте, що можете одягнути? Що? Жилетку таку, бо вас було видно. А то можете знайти біду собі і другим. Я вже покладу ззаду. Раз це і... Дивіться, я маю в машині таку жилетку, коли їжу так. Я тепер не натягаю, бо студено. Мусите, дивіться, все зверху на куртку одівайте. Дуже вас прошу, одіньте там отражаючи. Давайте я вам поможу. Давайте, одіньте. Бо ви так їдете опасно. Можете знайти біду собі і іншим, прошу. Я собі краєм. Беріть жилетку, одіньте. Отак. Це буде вам такий подарок від мене. Майте. Щасливо. Стопу будьте добрі на воза. Дуже вас прошу, бо знайдете біду собі іншим. Отак, люди. Щасливо, щасливо, дедушка. Такий флешмоб треба зробити, бо можуть знайти люди біду і собі, і іншим.